Аби розвантажити диспетчерів швидкої медичної допомоги та позбавити їх від невластивих функцій, в Тернополі вже більше 2 років діє консультативно-довідкова служба. Відтак, набравши номер телефону 51-48-51, тернополяни цілодобово можуть отримати необхідну інформацію. Цілодобово надається по телефону консультативна порада, допомога для населення всього міста. Так що багато викликів, які поступають на швидку допомогу, можуть бути спрямовані за цим телефоном для того, щоб надати просто пораду, а швидка допомога буде виїжджати на екстрені випадки. За рахунок цього забезпечиться доїзд по місту до 10 хвилин і можливість надання допомоги тим людям, які дійсно його потребують. Консультують за номером 51-48-51 досвідчені лікарі, які не один рік пропрацювали на швидкій. Лікарі, які працюють в нас в консультативному центрі, це лікарі з вищою кваліфікаційною категорією, вони, враховуючи вже досвід своєї роботи, враховуючи скарги хворого, вони можуть самі вже скерувати, чи дійсно цьому хворому потрібно записати виклик швидкої допомоги, чи можна обійтися лише порадами. А так, на рахунок лікування, то лікування не призначає швидка допомога, лише можуть дати пораду, щоб зняти певні симптоми хвороби, а лікуванням займаються працівники поліклініки, дільничі терапевти, педіатри. Щодня до станції швидкої допомоги Тернополя звертається від 80 до 120 і більше людей. З них 30-40 викликів може прийняти лікар, що працює в консультативному центрі.